Привіт, друзі, всім вітаю на своєму каналі Декоративний сад Півдня України з Кунченко Анжела із Півдня Одеської області. Сьогодні отримала я астільбу. Але дивлюсь, або вони напутали щось, або тільки бумажки перепутали, бо і та написано Color Flash, і ця Color Flash. Хоча я замовила дві ось пістряво-лисні і дві жовто-лисні. Вона якась там була Gold якась. Ну, не знаю. Якщо повезло, то будуть дві такі, якщо ні, то будуть чотири однакові. Так, ну, хочу вам показати. Корінь 120 гривень. Така звичайна коштує 60 гривень, а це пістряво-лисна. Ну, от я захотіла дві золоті лисні і дві пістряво-лисні, але тепер не знаю, що мені. Думати, ну, оцей корінь трошки відрізняється від цих, а цей, не знаю. В принципі, відрізняються ось коріння, то може різні сорти, просто тут, можливо, бумажки перепутали. Тому що тут отакі, бачите, длинненькі пагони, тоненькі. І тут ось, да. А тут нема такого, тут такі ось коріння, то маємо надію, що все-таки вони різні, що все-таки попутали тільки бумажки. Але ж де яка? Ну, в одному місці посаджу дві різні, в другому дві різні. Так що, друзі, будемо розводити красу. У мене колись була стільба, але я її вже пізно весною пересаджувала, і вона все-таки в мене пропала. А зараз в цьому році заводить знову. Вона дуже гарна рослина, рослина для тіні. У мене наросла так, що вона бачила тільки сонце зранку і все. І їй вистачало, потім могла весь день в тіні. Ну, зараз також так постараюсь посадити її, щоб вона не була у мене на сонці. Тому що на сонці повному вона згорить. Ну, ще хочу, друзі, показати вам, зацілив мене рідодіктіуми сині. Це така краса. Я її в тому році тикала всюди, цю позаминулому, вже не пам'ятаю. Ну, синій колір, ну, це просто щось. Зараз вам покажу. Дивіться, яка краса. Який колір. Я ходжу цілий день, милуюся ними. Там у мене ще в інших місцях позацвітали саме сині такі. Взагалі, от красота, красотіща. Так що так. Так що так, морозників куча цвіте вже, не буду нічого показувати і ходити по всьому городу. Там он рожевий, там он темний. Просто хотіла вам показати сьогодні стільбу, що буде у нас краса така, будемо її множити. Надіюсь, що через пару років буде щось уже на продаж. Бажаю всім гарного дня. Це буде Україна, смерть нашим ворогам і всім пока!